Вітаю усіх, хто розпочинає цей день разом із нами. 8.30 за київським часом. Час новин на Суспільному. Волинь. На Волині судитимуть працівників залізниці, які привласнили та розтратили дизельне пальне на суму понад 130 тисяч гривень. Прокуратура Волинської області скерувала до суду обвинувальний акт у розслідуваному управлінням СБУ в області кримінальному провадженні про привласнення та розтрату матеріальних цінностей. Про це розповіла речниця прокуратури області Наталія Морахевич. Із жовтня минулого по червень цього року обвинувачені, які обіймали посади машиністів локомотивів рухомого складу «Укрзалізниці», систематично викрадали з паливної системи локомотивів дизельне пальне. Таким чином вони привласнили 5 тонн цього пального на суму понад 130 тисяч гривень. Злочинними діями працівників завдано збитків державі на цю суму. І крім того, у ході документування діяльності машиністів встановили, що збували вони це викрадене пальне іншим посадовцям цього ж підприємця, які налагодили збут населенню через облаштовані нелегальні заправні станції. В ході досудового розслідування громадяни щиро розкаялися в чиненому, добровільно відшкодували державному підприємству завдану злочином шкоду. А щодо скупників краденого пального, досудове розслідування триває і їхнім діям буде також надано правову оцінку. Першу в Україні аудіокнигу, начитану гуцульським діалектом, презентували в Івано-Франківську. Це роман Петра Шекерика Доникового «Дідо Іванчик», над яким автор працював у 1930-х роках. В аудіокнигу входять кілька розділів, які вважались втраченими, розповів ініціатор проєкту Василь Юськів. Більше про це у сюжеті моїх івано-франківських колег. «Дідо Іванчик» – автобіографічна розповідь, говорить Василь Зеленчук, який озвучив аудіокнигу. За його словами, цей твір є унікальним для гуцульської культури. «Від Різдва аж до повеселію наряд не переставав надслухати, де сегей обертають колідники. Цей «Дідо Іванчик» – це реальна особа, його прізвище Микитайчук, Іван Микитайчук. Ми так приблизно так вирахували, коли він жив. Це приблизно народився між 1820 і 30 роком, умер між 1905 і 10. Крім аудіокниги, створили ще диск із 5 треками, каже звукорежисер Михайло Адамчак. Інтро, весна, літо, зима і окремий трек – це «Дідо з бабою», в якому можна осягнути всю повноту спілкування, скажімо, в тодішніх родинах. На цих треках на диску є і музична частина, є і частина атмосфери Гуцулії, Карпат. Над реалізацією цього проєкту працювали 6 місяців, розповідає ініціатор Василь Юськів. Тривалість аудіотвору в книзі – 10 годин. У нас була атмосферна робота, атмосферна студія. До студії було треба 30-40 хвилин пішки йти в гори, туди транспорт ніякий не ходить. І студія знаходилася саме в тому районі, де Петро Шекерек писав цей твір. Буквально поруч через Горб-2. І хата, в якій студія знаходиться, це моя прадідівська хата. Ольга Клим, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Студенти та викладачі профтехосвіти Волині та інших міст України з'їхалися до Луцька, аби запозичувати досвід перукарської майстерності колег із Естонії. На базі навчальної перукарні Луцького центру профтехосвіти провели майстер-клас, створювали святкову зачіску. У рамках українсько-естонського проєкту Катрін Вебер вперше приїхала до Луцька. Розповідає, дає теоретичні і практичні заняття. Є автором нових програм перукарського мистецтва. Сьогодні класичну вечірню зачіску ми робимо. Пробуємо різні технології. Я їм показую щось, а в кожного майстра це виходить оригінально по-своєму. Владислава Розмислович – другокурсниця, здобуває спеціальність перукаря. Розповідає, на створення святкової зачіски потрібно витратити більше години. Сьогодні робили начісування волосся, жгутики робили, витягували жгутики, як правильно їх витягувати, як їх залаковувати, щоб вони красиво стояли, щоб вони мали форму, мали такі форми метелики. Це дуже було цікаво. Ірина Тишковець приїхала на майстер-клас із міста Сарни Рівненської області. Там працює майстром виробничого навчання у вищому професійному училищі.
Щоб учні мали наші хорошу освіту, майстер теж повинен бути на професійному рівні. І сьогодні я цей рівень здобуваю тут, на цьому майстер-класі. Я мала змогу спробувати ще раз свої сили, побачити також роботи моїх колег і порівняти їх. Мені це дуже подобається, а також поспілкуватися з прекрасними людьми, майстрами, у яких завжди є зі мною професійне спільне діло – це перукарська справа. Кілька останніх штрихів і святкові зачіски готові. За словами викладачки з Естонії, якщо вони вийшли ліпшими, як у майстра, то її навчання минуло недаремно. Олена Собець, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. Мої колеги уже готують наступний випуск новин. Дивіться його о 13:30. Вдалого дня!